ще не відкривали, так? Ну, да, бо... В Одеській області щорічно зростає кількість бажаючих усиновити дитину. Проте за поточний рік нові сім'ї знайшли 132 дитини. На 1296 дітей, що перебувають на обліку, приходиться лише 135 бажаючих. Зацікавити та стимулювати громадян до усиновлення може тільки спеціальна програма. Дієва програма, щоб ми дійсно знайшли ті родини, які готові усиновлювати, щоб ми розробили механізми підтримки цих родин. І щоб, як можна, результатом, головний результат цієї програми – щасливі діти. Я впевнений, що ми в змозі розробити цю програму і відмовитися, в тому числі, від недієвих механізмів, які діяли на протязі всіх років незалежності нашої країни. Рекордним врожаєм відзначилась наша область за результатами поточного збору. Майже 4 мільйони тонн зерна зібрали аграрії області та вже заготовили 150 тисяч тонн для посіву майбутнього врожаю. Обговорили чиновники також ситуацію у Нижньодністровському парку. Наразі усі забудови на території заповідника зупинено. Архітектурно-будівельна інспекція області каже, що питання зносу займає забагато часу. Тому губернатор пообіцяв, що звернеться до центральної влади для внесення відповідних змін законодавства. Суть изменений, которые нами разработаны, чтобы это все максимально упростить. И чтобы в случае вот таких несанкционированных действий со стороны тех или иных нерадивых хозяйственников, чтобы мы могли достаточно быстро государство реагировать. Чтобы эта быстрота исчислялась буквально неделями. В случае, если выявлено. С четким распределением обязанностей. Фахівці пообіцяли, що роботи по встановленню меж парку будуть закінчені до кінця року. Поки що контроль за дотриманням правил рибальства та будівництва у заповідній зоні буде здійснюватися на основі існуючого плану. За останніми даними, пожежа, що сталася нещодавно у парку, прийшла з Молдови та пошкодила 5 гектарів заповіднику, а не 300, як повідомляли у соціальних мережах.